Це стартовий майданчик номер 39 космічного центру імені Кеннеді на мисі Канаверал. Це легендарне місце. Саме звідси американці відправляли свої місії на місяць. Звідси піднімались легендарні космічні шатли багаторазового використання. І з цього майданчика більше року тому компанія SpaceX запустила найпотужнішу на сьогодні у світі ракету Falcon Heavy. 2 березня тут відбулася ще одна історична подія. Та ж приватна космічна компанія SpaceX відправила у космос корабель Dragon 2. Цей апарат має доправляти астронавтів на орбіту до Міжнародної космічної станції. І що тут такого, можете ви запитати? Справа в тому, що Сполучені Штати Америки не відправляло астронавтів на орбіту власними силами з 2011 року. Причина тому – відмова від використання багаторазових кораблів Space Shuttle. До такого рішення в НАСА прийшли після того, як у 1986 та 2003 роках розбились човники «Челленджер» та «Колумбія». Плану «Б» у американців не було. Тому домовились з Росією, що якийсь час американські астронавти будуть потрапляти на МКС на російських ракетах «Союз». Сучасний російський «Союз» – це фактично та ж ракета, яку спроектував український конструктор Сергій Корольов і на якій у космос полетів Юрій Гагарін. Ракету, звісно, модернізували, але основні принципи і агрегати залишились. Бо вирішили – навіщо ж змінювати те, що і так працює? Логіка в цьому є. «Союз» – одна з найнадійніших ракет в історії. У різних модифікаціях «Союзи» більше 100 разів виводили вантажі та людей у космос. Кількість невдалих пусків – одиниці. Проте ракета хоч і потужна, але вкрай неекономічна. Літати на ній – розкіш навіть для американців. Крім того, коли радянські технології накладаються на російську корупцію, крадіжки та безвідповідальність – чекай біди. Останнім часом російські ракети із загрозливою регулярністю стали падати. Дійшла черга і до «Союзів». 11 жовтня минулого року запуск «Союзу» ледь не завершився трагедією. Під час польоту сталася аварія. Ракета так і не долетіла до орбіти. На щастя, спрацювала рятувальна система, і капсула з астронавтами успішно приземлилася в тайзі. Сукупність цих факторів підштовхувала НАСА якомога швидше запустити власну програму пілотованих польотів. У 2014 році Аерокосмічна агенція Сполучених Штатів Америки провела конкурс на проект корабля, що доправляв би американців у космос. Перемогли 2 компанії – SpaceX та Boeing. Обидві отримали гроші від НАСА та успішно працювали над розробкою своїх апаратів. Першими впорались підлеглі Ілона Маска. Якщо тестовий політ Dragon 2 виявиться вдалим на усіх етапах, а потім пройде успішне випробування рятувальної системи, то не виключено, що вже до кінця цього року приватна компанія вперше в історії відправить людей у космос. З цього моменту американці перестануть літати на російських ракетах. І з великою долею ймовірності це зроблять й інші країни, які користуються послугами росіян. Бо літати на фалконах Маска не тільки безпечніше, але й у рази дешевше. Роскосмос втратить величезні гроші і залишки репутації. І це, звісно, не сприятиме розвитку російської космічної програми, яка і так кульгає на обидві ноги. А що ж Україна? Невже ми безнадійно програємо космічну гонку? Можливо, і ні. Днями стало відомо, що Харківський завод «Південмаш» домовився з держпідприємством «Палада» про створення платформи для запуску ракет. Іншими словами, створити власний український космодром. І це прекрасна новина. От тільки зараз мати власний космодром вже недостатньо. Потрібно робити ракети багаторазовими, як у SpaceX, аби запуски були дешевшими. Такі собі лоукост-ракети. Тільки тоді є шанс зайняти свою нішу у цій висококонкурентній боротьбі за космос.